У теплиці для сукулентних рослин ботанічного саду розквітли дві агави. Це рослини видів – фуркроїдна та королева Вікторії. Характерною особливістю агави, за словами співробітників ботанічного саду, є те, що рослина квітне раз у житті та зазвичай після цього гине. За словами методистки Запорізького ботанічного саду Дар'ї Ковальової, рослини родом із Мексики та Південної Америки ростуть у саду більше 20 років. І так трапилося, що за цей час тільки зараз вони розквітли. У нас дуже рідкісне явище. Ніколи не чекаєш, коли заквітне агава. Ось в кінці січня почали з'являтися вже квітконоси невеликі. На протязі 2 місяців вони формувалися, виростали, ось до 3 метрів вже виросли. І потім вже, коли потеплішало, почала квітувати агава фуркроїдна. В теплиці сукулентних рослин вже більше 25 років. За період існування в нас відцвіло лише 3 агави. Потроху знизу починають відкриватися квіточки. Вони дуже швидко відквітають, буквально 1-2 дні, і квіточка вже відквітла. А з доверху починають відкриватися маленькі. Агава квітне жовтими або білими квіточками, які зазвичай не мають запаху, каже Дар'я Ковальова. Зазвичай агави розквітають під кінець свого життя, з них збирається насіння, висіюються нові маленькі саджанці, а маточна рослина, вона гине. Тому що все своє життя вона накопичує енергію, накопичує для цвітіння. Але ми сподіваємося, що все ж таки фуркроїдна виживе. Є такі виключення з правил, коли квітконос формується не з центрального пагону, а створюється боковий. Тому відмирає саме боковий, а сам маточник залишається жити. У нас зараз саме така ситуація. Згодом співробітники закладу планують зібрати насіння агави та поділитися ними з іншими ботанічними садами України. Окрім цього, у ботанічному саду вже 2 тижні квітнуть тюльпани. Близько 100 сортів рожевих, жовтих, червоних, помаранчевих та фіолетових квітів можна побачити на місцевій галявині. Також заквітли тюльпани сорту «Ice Cream». Ботанічний сад їх придбав у колекцію у 2020 році. За словами Дар'ї Ковальової, з 8 травня ботанічний сад відкриє двері для відвідувачів. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.